На календарі 28 січня, четвер. Сонце зійшло о 7 годині 20 хвилин, захід – о 16 годині 49 хвилин. Місяць у Діві і Терезах, йде 20-та місячна доба. За народним календарем 28 січня вшановується пам'ять преподобного Павла Тиверійського та Іоанна Кучника. У минулі часи була така приказка – Петро Павло дня добавив, що вказувала на збільшення світової частини дня. У давнину, щоб дізнатися погоду, спостерігали за небом. Якщо зірки сильно блищать, то буде морозу, а якщо вони тьм'яні, то буде теплом. Якщо з півночі приходили хмари, то відлиги не чекали. Сніговий буран вдень на Павла передвіщав міцний мороз вночі. А ось якою буде погода 28 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 28 січня 2016 року у Миколаєві та області передбачається мінлива хмарність з проясненням. Вночі місцями дощ, вдень без опадів. Вітер південно-західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчику. Вологість повітря 82%. В Миколаєві нічна температура плюс 2, а вдень плюс 4. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується мінус 1, плюс 3. А в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 3, плюс 4. Це був прогноз погоди. Вдалого дня. На все добре!